День Соборності відзначили у Івано-Франківську. Урочистою ходою представники місцевої влади, громадськості та політичних партій прийшли на Грюнвальдську площу. Біля пам'ятника діячам ЗУНРу відбулося віче з нагоди 94-ї річниці проголошення Злуки. 22 січня 1919 року у Києві на Софійській площі діячі УНР і ЗУНРу проголосили акт про єдину велику Україну. Народний депутат та історик Олександр Сич вважає, прагнення українців об'єднати державу по обидва береги Дніпра було закономірним, адже це консолідувало економічну та військову потужність України. В умовах того світового розгардіяшу, який тоді існував, коли поневолені нації намагалися стати на ноги, колишні імперії намагалися зберегти свою імперіальну могутність, інші держави зазіхали на територію своїх сусідів, вкрай важливо було об'єднати всі свої ресурси – політичні, економічні, військові і тому подібне. Тому сам крок до єднання, а ініціатором цього кроку все-таки були чинники Західноукраїнської Державної Республіки, був дуже позитивним. На переконання заступника міського голови Михайла Вереса, нині об'єднання для українців є все ще актуальним. Покликання подібних свят – це не лише згадати історичну минувшину, але й замислитися над українськими перспективами. Треба, щоб ті, хто живуть до цієї держави, зрозуміли трошки більше десь і суть цього українства. Десь зрозуміли українці Сходу, зрозуміли українці Заходу. Тобто багато сьогоднішніх проблем, я би, можливо, назвав, що на сьогоднішній день одною з головних проблем нашої держави – це є відсутність цієї єдності. Фактично відсутність оцієї злуки. Злуки, яка би допомогла вирішувати ці проблеми. Новостворена українська держава проіснувала недовго. Вона не встояла перед польською окупацією західноукраїнських земель та наступом більшовицьких військ. Україна потрапила у вир громадянської війни. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварва. Новини на Вежі.